ви будете з 10 тисяч гривень, ну я не знаю, можливо, хтось буде, можливо, для когось велике ваше, для когось маленьке, для когось це, ну, недостатньо. Ви завжди дивитесь, чи ті рухи і написання того проєкту, підготовка будуть винагороджені тою сумою чи ні. Розумієте? Тобто вам треба дивитися, яка максимальна сума, тобто наскільки ви можете подати свій грант. І дивитися, чи вам це підходить чи ні, чи вам нормально, чи замало. З іншого боку, максимально, тому що є деколи вилки. Умовно кажуть, що максимальний грант може бути від мільйона до 2 мільйонів. А ви максимальний грант, який реалізовували, це 20 тисяч гривень. Розумієте, ви організаційно не знаєте, чи ви це потягнете. Тому важливо, щоб сума була адекватною вашій організації. Ми хочемо в нашому ОТГ якийсь організувати дуже класний фестиваль, щоб залучати не тільки наше ОТГ, всю нашу Кіровоградську область, а на подальшу, щоб і з других областей теж до нас приїжджали і таким чином просувати наше ОТГ і як залучати нашу молодь і розвивати нашу культурну сторону нашого ОТГ. Хочеться навчити правильно писати проєкт, подавати заявку в правильне, ну, як сказати, правильне русло, тому що, якщо чесно, то я ще, ну, тільки починаю вчитися ці проекти писати. Для мене взагалі я не розуміла, що можна писати проект, тобі дають кошти, але ти тільки зроби класну ідею, тобі її повністю профінансують. От і це хочеться навчитися, щоб подати і виграти, наприклад, щоб зробити щось дільне. Ці навчання для людей, які займаються організацією різноманітних заходів. Це може бути людина-музикант, це може бути керівник якогось будинку культури, це може бути творчий колектив, це може бути громадська організація або бізнес-структура, яка проводить комерційні якісь заходи. Особливістю нашого навчання є те, що безпосередньо ті, хто навчає, є практиками. Ці організатори різноманітних фестивалів. Тому ми будемо практично ділитись досвідом.